В Інгульському районі Миколаєва відбулась програма «Маки перемоги». 4 адмінпротоколи під час заходів до Дня перемоги над нацизмом, як відпрацювала поліція 9 травня, далі у випуску. Доброго ранку в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора на площі біля концерт-холу «Юність» відбулася тематична програма «Маки перемоги». Вже 5 років поспіль захід організовують працівники адміністрації Інгульського району. З 11.00 почали працювати локації – виставка військової техніки, Нацгвардії та Національної поліції, декоративно-ужиткового мистецтва. Гостей пригощали їжею з польової кухні, тривали майстер-класи. Що ти будеш украшати? Ну вот мак. У тебя мак, да. Ты вот сделаешь сегодня заколочку, что ты на платье или куда? На кофточку. На кофточку можно или одеть. На платье. Да. Как мы вот так вот, мы сделаем вот так, примерим, да? Будет такая вот нарядная подделка у нас. На кухні сьогодні працюють два кухарі. Солдат Юрій Лавренюк говорить, меню розраховане більше ніж на 200 людей. Каша гречана із тушкованою підливою. Ольга Скрипак прийшла на захід разом із своїм сином. Говорить, що важливо навчати молодь історії. Щоб вона пам'ятала про цей внесок, який зробило те покоління, що вони своє життя витратили дійсно для майбутнього цього покоління. Тобто я хочу, щоб діти це пам'ятали, оцінювали і були вдячні за це. Надія Стебловська прийшла із онукою, аби привітати ветеранів. Ми прийшли сьогодні на зустріч із минулим далеким, з людьми, які вибороли для нас перемогу. Сьогодні це актуально, бо війна в нашій державі продовжується, нічого не змінилося, все повторюється історія. Хочеться привітати всіх, хто вижив в тій страшній війні, із перемогою, яку вони принесли для нас, молодого покоління. Побажати всім їм і нам, молодому поколінню, здоров'я, миру. Хочеться, щоб це все скоріше закінчилося, бо це страшно. Особливо, коли дивиться на таких молодих, як мої онуки, діти мої. Хочеться миру на нашій планеті. О 13.00 розпочався концерт. Владислав Бондаренко, учасник бойових дій на території інших держав, не стримує сліз. Говорить, вражений, що сьогодні тут багато молоді. Я хотів би, щоб діти ці не знали того, що знали. Я хотів би, щоб діти ці не знали того, що знали ми. Щоб завжди люди пам'ятали наших дідів і прадідів. Іван Вербина, ветеран Другої світової війни, розповідає свою історію. Коли мене взяли на фронт, я освобождав усю Європу і Україну. Коли мене взяли на фронт, я звільняв всю Європу і Україну. Будапешт, Відень, Белград. Всі столиці в Європі, я їх звільняв. І мене люди там вітали. За даними патрульної поліції, на захід прийшло близько 300 людей. Станом на 13.00 порушень зафіксовано не було. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Речниця Нацполіції Олена Бережна телефоном розповіла про кількість правопорушень під час відзначення Дня перемоги над нацизмом в Миколаївській області. За сьогоднішній день, 9 травня, органами та підрозділами Головного управління Національної поліції в Миколаївській області було зареєстровано 9 повідомлень щодо порушень, пов'язаних з відзначенням Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За результатами відпрацювання складено 4 адміністративні протоколи за частиною 1 статті 173 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 3 з них – це Центральний відділ поліції і 1 – Южноукраїнський відділ поліції. Санкція статті передбачає штраф від 850 гривень. Це Георгіївська стрічка.
Нагадаємо, вчора на перетині вулиць Соборної та Потьомкінської поліцейські помітили чоловіка, який намагався кинути невідомий предмет у людей, які йшли колоною. Прибувши на місце, експерти ідентифікували, що предмет є армійською димовою гранатою РДГ-2Б. Правоохоронці відносно 32-річного порушника склали протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення «Дрібне хуліганство» та провели профілактичну бесіду із чоловіком. Для прийняття законного рішення складений адміністративний протокол, буде направлений до суду. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Не перемикайтесь.